Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. З вами на зв'язку Яна, Юра Пома та Артем Ніку. І прямо зараз ми розпочинаємо АМА-сесію в нашому Discord-каналі Navination. Сьогодні поговоримо про Dota 2, звичайно, про останні результати нашої п'ятірки і також відповімо на усі ваші запитання. Такі онлайн-івенти ми проводимо доволі часто з різними складами нашої організації, тож слідкуйте за усіма анонсами в наших соцмережах. І приємного перегляду! Як взагалі ваш настрій? Нормально. Найс. Чим займалися до АМА-сесії? Грали доту. Квешку грали. Грали кавешку? Проти кого грали, якщо не секрет? Секрет. Секрет. Отак ви, готові сьогодні до нашої сьогоднішньої АМА. Добре. Чи встигли ви привітати Тараса з днем народження? Так. Так. Чи ділився він, як буде святкувати взагалі день народження? Що у нього по планам? Він не святкує, він Сігма. Він, мені здається, буде святкувати, як завжди, всі свята в доті. Якщо вбити, стабільність в Вікіпедії, то там буде якраз обличчя нашого Тараса. Бо Великдень, Новий рік, день народження він святкує завжди в доті. Отже, хлопці, наші фанати, глядачі, наші підписники прислали для вас запитання. Здебільшого це про ЄПЛ, 17 та 18 сезон, але є ще одне запитання про Дрімлігу. І звучить воно саме так. Під час кваліфікації на Дрімлігу гравець Falcons Creed сказав, що навіть Джуніор добре покажуть себе на цій квалі. Як гадаєте, що пішло не так? Можна сказати, що ми грали проти них КВ, і ми в цілому на той час грали добре. Але під час кваліфікації у нас у Дейза були деякі проблеми з комп'ютером. Він грав з комп'ютерного клубу. Ну і ми в цілому якось ми добре грали, але недостатньо, щоб перемогти ОГ. Не наш найкращий період був, таке враження. Та там до цього, якраз до кваліфікації було все добре, але не прямо на кваліфікації, гірше. Мені здається, ми з вами це обговорювали у наших інтерв'ю, і тоді ви казали, що в будь-якому випадку, не дивлячись на результат, це був дуже-дуже класний для вас досвід, і вам в цілому було дуже цікаво пограти з грандами великої сцени, бо, в принципі, ви трохи вже звикли до тих опонентів, які ви зустрічали вже на попередніх івентах. Зазвичай вони плюс-мінус одні і ті ж самі. В принципі, та, все рівно, люба тир-1 команда – це новий досвід. Проте ви, мені здається, здобули ту саму якусь впевненість в собі. І мені здається, саме після цієї кваліфікації ви дуже швидко якось і дуже класно вирісли і почали показувати дуже класні результати. Також є запитання про ваші кавешки. Можливо, ви не хочете казати, з ким ви сьогодні грали кавешку, та чи можете ви розказати, з ким ви взагалі граєте кавешки? І кого з топових команд ви вже встигли обіграти? Буває Всі по-різному. команди з ЄПЛ. Ну так. Але бувають деякі сильніші команди ми граємо. Ну, деколи, коли десь турнір у нас тут грають в цьому регіоні, то багато китайських команд і так далі. Тобто багато є з ким грати. Та, ми виграли багато сильних команд. Кого саме, наприклад? Extreme Extreme Gaming, Azurei, да. Gaming Gladiators, Falcon. Непогано. А з ким було найцікавіше грати кавешку? Якась кавешка, яка вам запам'яталася найбільше? Любі ці команди, які ми назвали, цікаві дуже були ігри. Напевно, Extreme Gaming. Вони постійно файти давали, нам було цікаво з ними грати, я думаю. Мені. Переходимо до нашого наступного запитання, і це доволі таке популярне запитання у свій час було саме на наших інтерв'ю. Довгий час сама команда Bait була вашим криптонітом. Но після першої перемоги вже в наступних матчах ви практично її не відчували. Невже проблема була тільки на емоційному рівні? Думаю, проблема була в нашому стані гри і нашому скілі. Да, такий лишос був просто великий і все. Все пофіксилося, і ми стали просто краще грати. Не було там жодної проблеми з неймінгами, що там Денді грає, не Денді грає, це команда саме Даніла? Ні, це таке. Це ілюзія така склалась, напевно. І наступне наше запитання про ЄПЛ, звичайно, але перед цим я б хотіла би, користуючись можливістю, ще раз вас привітати з тим, що ви стали чемпіонами цього ЄПЛ, і також більш детальніше проговорити саме про цей турнір. На груповому етапі ви дуже класно відіграли, і ви не тільки вийшли з першого місця, але й не віддали жодної мапи своїм опонентам. З ким з команд було найважче грати взагалі? Маус. Вони сама сильна команда була. Ми в моменті їм програли, бо майже програли їм, але третю карту виграли ще до фіналу в грі. Ми знайшли їхніх героїв, на яких вони сильні, потім ми забанили їх і стало набагато легше грати проти них. Але все одно це була сама найкраща команда на турнірі для нас. Чи можна взагалі назвати саме цю команду прям таким принциповим суперником для нас? На цих лігах, зокрема? Напевно.
Ну, вона сама сильна просто. А що саме її виділяє серед інших команд? Окрім того, що там вони досвідчені. Ну, Їхні герої, їхній плейстайл. Вони просто, ми з ними дуже багато ковешалися, вони дуже цікаво грають, ними цікаво грати. Їх просто так не обіграєш. Там, в них різні стратегії, різні герої. Угу. А які команди взагалі от цього та минулого сезонів ІПЛ вас ви найбільше рейтите? І за що саме? Окрім маузів, наприклад. По суті, нікого, ну просто граємо. Всі команди більш-менш схожі між собою, тільки одні маузи, напевно, виділяються зі всіх інших. Тим, що вони сильніші. А так, всі команди більш-менш похожі на один одного, і всі команди ми можемо виграти. Тоді давайте поговоримо про матч проти Неміги. Хоча ви кажете, що тільки маузів ви розглядаєте як такого сильного, серйозного суперника. Матч проти Неміги був доволі важкий. Це, в принципі, зрозуміло, бо це сильний суперник, і який, в принципі, на жаль, обірвав наш вінстрік в 11 матчів. Який взагалі настрій був перед грою? Чи якось ви готувалися до них якось по-іншому, індивідуально, наприклад? Чи це була просто така сама якась звичайна команда? Да, не прям готувались, типу. Ну так, ми були більш-менш певні в собі, і через це ми і програли, мені здається. Ми не підготувалися по драфтам, і у нас вийшов дуже поганий драфт. Ну і в першій грі ми пішли просто в п'ятьох. Так, перша гра почалась з того, що... Не розрахували сили наші, і ми в п'ятіром просто померли 4 руни і все. Це було, до речі, моє наступне запитання. Як так взагалі трапилося, що ще до виходу крипів ви розмінялися 1-0? Ой, 1-0, 0-5. Ну, коротше, Тарас, коротше, такий говорить, що він на медузі, що він все втанчить. Ми такі, типу, це згодні були. Тамір нас відговарював, казав, що ми, типу, помремо всім там в п'ятьох. Ми всі його відмовили, ми пішли туди і померли. Насправді, що не бігти за тим за що там було. Коротше, ми чекали, поки дізраптор їм стане героя, і поки дочекались, нас вже там 2 рази топори кинули, 2 рази СМ-ка задуло, через це ми всі помирали. Наскільки це взагалі сильно вплинуло на ваш емоційний стан під час гри на першій мапі? Да, ми просто посміялись і фокус зловили на гру, типу, вже грали від ситуації. Ми майже цю гру камбекнули, по суті. Там ж... Їм ж просто, по суті, повезло, що вони почали матч з 3000 переваги в самому початку. Таку гру набагато важче виграти. І на наступний день у вас був не менш сильний суперник, це Маус. Чесно кажучи, взагалі до останнього матчу проти цієї команди здавалося, що Міпо від ПМА неможливо просто перемогти. Як самі вважаєте, чого не вистачило до перемоги саме з цією командою? Мозок не хватило нам тут. Ну, терпіння, дочекатися айтемів на Міпо. Ми зафорсили дуже поганий файт в топі на Т2. Тоді ми всі прилетіли, всі померли, крім мене, і через це у нас Міпо всі таймінги збиті. В тіні всі таймінги збиті. Далі вже нереально було грати з такою віддачі. Просто ми те, що програти не можна було, просто програли, як обично. Показали, що ми вміємо. А ми все до того моменту робили все добре, у нас всіх був гарний нетворс, там я стояв проти тимпарки, в мене був топ-2 нетворс, далі по грі. Тобто у нас була ідеальна ситуація на карті майже. Але ми померли і далі нереально було грати. Моє наступне запитання, точніше не моє, а наших фанатів. Як вам взагалі оновлення Dota 2 Коронопад? Що скажете про цей апдейт? Прикольний, що багато онлайн, напевно, дало доті через фрі-шмотки. Мені сподобалось, що чекаємо патч, звісно, але і так нормально. Це ліпше, ніж нічого, таке враження. Мені подобається твій настрій такий, це ліпше, ніж нічого. Бувало і гірше, в принципі. А скільки рівнів катакомб ви вже встигли пройти? Повністю. Чи впадали вам аркани там, чи інші якісь коштовні предмети? Мені на пуджа випала аркан. Immortal Treasure просто. А на які зміни ви взагалі чекаєте? От ти сказав, Ніку, про цей балансний патч. І які зміни Що взагалі чекаєте? пофіксили гліфи і посилили крипів. Зменшили ліз, зменшили голду за крипів, що пофіксили героїв, помінялися герої і все. Дота просто стане в 2 рази ліпше. Цьому там. Я сподіваюся, Габен прямо зараз слухає нашу АМО-сесію і записує все, що потрібно змінити. I don't understand. І додасть до цього патчу. Також є питання про персонажів. Бафи яких персонажів ваших ролей ви б хотіли побачити в наступних патчах? Ембер. Напевно. Угу. Ембер, Аркварден, Void Spirit. До нас досить великий пул, тобто я не думаю, що сильно щось поміняється. Ну так. Типу, просто в цілому гра поміняється, і це буде приємніше грати в доту. Купу можна бафнути теж. МК. Добре. Багато героїв. Я думаю, новий патч нас ніяк не зумає набрати щось сильнішим зробити. Мені подобається ваш настрій, що все, що приходить нове, ви цього не боїтеся, ви будете з цим працювати і адаптувати під себе. Це дуже класний настрій. В які ігри ще грають хлопці, окрім Dota 2? Паб. Зараз, десь останній рік, нічого, напевно. А так до того цивілізацію грав, 6.
Ну і КС трохи грав. CSGO чи CS2? І то я грав трохи. І як тобі CS2? Порівняно з CSGO? Ну я дуже мало грав КС2, ну там. Ну якось непривично було. Трон ламають, бігають за на Б, не зрозуміло, що вони там хочуть. Юра, ти в що граєш? Я почула PUBG. Пап. І як давно ти граєш PUBG взагалі? Скільки годин грав? Десь 2 тижні, просто перед сном, от коли вже прям хочу спати, коли вже впадло грати меми, просто заходжу пару каточок, граю соло. Угу. Ну я ще супер нобік поки що. Годин 15 не грав, Макс. Годин 15. Чи є в тебе вже улюблена карта? Типу там Ні. Рангер чи Таєго, чи щось типу того? Ні, нема, на жаль. А чи слідкуєте ви, до речі, за іншими кіберспортивними дисциплінами? Типу, не тільки там Dota і умовно КС, можливо, там PUBG чи якісь мобільні дисципліни. Ну, Тільки КС подивились, мажор, фінал дивились, все. А наступне запитання: як зустріти Юру в його рідному місті? Ніяк. А якщо дуже хочеться, що робити? Якщо тебе хочуть десь зловити для фото чи для автографа, де тебе можна зустріти? Не знаю. В мене вдома. Тебе вдома? Клас! Виходити в гості. Ти собі уявляєш, яка там буде черга стояти під твоїм домом? Ти просто відкриваєш, такий, можна фото, можна автограф. Ти такий, так, звісно, звичайно. Ну, якщо серйозно, коли ти зазвичай виходиш, як часто ти взагалі виходиш? Я знаю, що ти не часто виходиш, в принципі, з дому, але, можливо, зараз щось змінилося. Раз в місяць виходжу в магазин в 100 метрах від дому. Звучить кайфово. Артема, ти? Так само магазин, ну що так до школи ходжу. Звучить класно, жінка, до школи ходжу. Добре, наступне запитання. Чи спілкується гостік зі своїм сином поза стрімами та відео? Це секретна інформація. Люди Це хочуть знає знати. тільки Андрій і я. Тоді потрібно питати Андрія, да, я так розумію? Андрій нам розкаже. Та, це питання для нього. Добре, також нам в чат, я бачу, пишуть запитання. Чому ПМА не має курячого сету на міпу? Через це і програли. Бо в мене стігма міпо, а це міпо взагалі не серйозно. Класна відповідь, мені подобається. Наступне. Ну, що чекають від нового патчу, крім нового героя, в принципі, хлопці розказали. Чи був буткемп? Якщо ні, чи планується? Наразі наші хлопці грають з дому, у нас не було буткемпу. Чи планується? Я думаю, що це ми розкажемо вам в соцмережах. Якщо він буде, ви про це дізнаєтесь обов'язково. Але поки що можете підписуватись на наш YouTube канал, там зазвичай всі наші влоги, рубрики, інтерв'ю, відео. Все, що відбувається на наших буткемпах з нашими гравцями. І, до речі, тут у нас є також запитання до вас, хлопці, що порадити, щоб апнути ММР. Якщо ти дійсно любиш доту, то просто грати її. І грати на героях, яких тобі подобається грати. І спамити 2-3 героїв і все. Юра, тут тобі почали писати «Я виїжджаю», кидає адресу, диктує адресу. Так що чекає біля свого дому велику кількість фанатів, які хочуть з тобою сфоткатися. Я скайф. ПМА на чому апать ММР в харді, якщо дуже впадло грати на бруді? То на всьому можна апнути, по суті. Наприклад, Навіть не знаю. Просто- Марс. на Марсі. На Марсі ап. Пишуть, що прийшов лише із-за цього запитання про спілкування гостіка і Ніко, а він каже секрет. От такі друзі. Ну так. Да, я думаю, що згодом ми відкриємо всю завісу цієї таємниці на нашому каналі. Я думаю, що ми запросимо гостіка разом з Ніко, зробимо якусь цікаву рубрику чи щось типу того, там, де вони зможуть вам відповісти на всі ваші запитання. Питають у вас, як стати кібером, хлопці? Як стати кіберспортсменом? Чи є якийсь, не знаю, гайд, як стати кіберспортсменом? Не рекомендую стати кіберспортсменом. Чому? Ну, Мінусів якщо тобі... більше, ніж плюсів. Так, і що тобі старше, що ти старше 16 років, то точно, думаю, ні. Вже пізно. Вітаю, типу, так. І Ну, десь що та- один нефріт Ні. заплакав. Ну не пізно, просто, Ну, важче буде набагато все. важче буде, да. А до речі, як ви взагалі ставитеся до ось цих вікових стереотипів в кіберспорті? Що, типу, вік кіберспортсмена він не довгий, як і в футболі, що після 25-26 це вже, типу, кіберспортивна пенсія. Ми, наприклад, вилетіли в нижній сітці від попія, якому там вже 30+. Це вже можна. Це відповідь на запитання. Що неважливо, який в тебе вік. Ну, може тебе жіше грати, а у цілому твій скіл буде нормальний, що ти до того був сильним гравцем. Тобто, типу, скільки ти років би не було, ти можеш виграти International, тож. Ну, любий турнір можеш виграти. Будь-який. Питають нас наступне запитання, яка роль ліпше для підняття ММР? Мід чи хард? Мід. Люба роль. Напевно, мід, я думаю. Ну, що обирати мід чи хард? Ну, не знаю. Думаю, це стереотип, що на міді легко піднімати ММР. Я думаю, на будь-якій позиції можна піднімати ММР. Ну, на міді легше. Ніко, ти не погоджуєшся, да?
Ні. Я думаю, що наші слухачі можуть написати в коментарі свою думку стосовно цього, що ми зробили якусь середню думку. Чи можна апати ММР на хардовому VSP? Так. Так. Я і грав недавно, кстати. І як? Ну, виграли. Значить, апнув, Да. значить, працює. Угу. Получається. Порадь хлопцям часом виходити на вулицю, подихати свіжим повітрям. Коли Ніку почне стрімити та коли ПМА буде стрімити з войсом? Люди чекають, Ніколи, люди хочуть. я програвець. Так, програвці стрімлять Ну, з войсом. Сам можу сказати, що поки не скоро. Я Треба- взагалі, я вже не стрімлю. Треба там виграти щось, треба щось. Дивись, це питання того, що ти хочеш щось виграти і потім стрімити, чи в тебе зараз немає можливості стрімити, і типу ти не можеш приділяти цьому там свій час та увагу. Чи ти Коли чекаєш ти прямо починаєш якогось? стрімити, в будь-якому випадку ти не максимум розвиваєшся в доті. Це відволікає точно. Мені особисто мішає. Ну, якщо, наприклад, Ну, там один не стрім на тиждень, там на 2 годинки, на якийсь там фановий паблік ти зайшов, просто пограв, відповів на запитання, там чи запросив до себе там, наприклад, гостіка того ж самого, з ним там покатав. Поки такої цілі нема. А взагалі є ціль, наприклад, робити якісь туторіали, гайди, вести свої соцмережі, більше стримати, якось розвиватися в медійному плані. Зараз, думаю, не дуже. Ну, пізніше, так. Ну зараз, я не знаю, коли ти граєш ІПЛ, а не там мажор. Ну, не дуже бачу смисл це робити. Папа БГ запитує у вас. І ще питання до хлопців. Мені 32 роки, 3400 ПТС, бачу дуже великий потенціал. Думаю, кидати сім'ю і роботу, і кіберспорт вриватися. Чи є в мене шанси? Шанси 50 завжди на є. 50. Або будеш Денді, або. Головне не бажання. Все остальне взагалі не важливо. Головне бажання. Угу. Добре. Мені здається, що поки що можна не лишати роботу, тим паче сім'ю, а просто грати у вільний час. І все буде добре. У нас, до речі, Наві Дейс прямо зараз знаходиться в чатику. Дейс, тобі величезний привіт. Так. Ще одне запитання: яку музику слухають хлопці? Наші підписники хочуть знати про вас абсолютно все, в тому числі і яку музику ви слухаєте зазвичай. Я саундтреки з Містер Робота слухаю. Це Ну серіал. я Це різне все? слухаю. Ну, наприклад, давай, останні там 3 пісні, які ти додав до свого Ну, плейлиста. він типу TikTok ремікси слухає на Ютубі. Збірники. Ні. Ну, щось так, не знаю, просто як почую якусь пісню, не подобається мені, додам її, слухаю. Потім надоїсть і нічого буду слухати. Там в основному англійські якісь пісні просто. Чи буває таке, що ви вмикаєте музику під час того, як там ви граєте пабліки, наприклад? Ну, звичайно, в фіціках і кавешках ні, але там під час пабліку, чи, наприклад, навіть не про доту, а там, якщо граєте там в PUBG, той ж самий. Я та. Та практикую. І що слухаєш? Містер Робота. Містер Робота, клас. Це серіал, бо я не дуже в темі. Що це за серіал? Розкажи, бо я не знаю. Друзі, ви Про хтось знаєте? хакери. Про хакера? Угу. Юра кожного порекомендував подивитися Містер Робот. Друзі, хтось... Я теж передаю естафету, кожен має подивитися Містер Робот. А ти дивився? Ні. Він взагалі не друг. Ти такий, я передаю естафету, ти дивився? Ні. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, хтось знає про цей серіал, хтось дивився? Ні. Бо я, чесно кажучи, перший раз чую. Я знаю, що ви дивитесь багато аніме, але це, так зрозуміло, це не про аніме. Ні, аніме я вже рік не дивлюсь. Ти вже рік не дивишся аніме. А що сталося? Я дивлюсь Містер Робот. Рік? Він великий серіал? Так. Ні, я просто передивляюсь. Боже, потрібно оглянути. Пишуть, що ні, ніхто, але сюжет бімба. І кажуть, що класний серіал, і саундтрек теж класний. Пишуть нам, що Юра, скоріш за все, просто виріс, став розумніший і перестав дивитися аніме. Проте мені здається, це не про вік. Я в моменті просто перестав щось типу цікаві знаходити, і таке враження, що все передивився і просто подивився Містер Робота і поміняв свій світогляд і став розумнішим в 10 разів. Мені здається, що ти можеш перейти на мангу. Ні, Містер Робот. Мав вже просто осмислив цей весь світ і став розумнішим. Прожив мільйони років на цій планеті і все усвідомив. А читаєте ви мангу? Ні. Чи коли-небудь хоч одну читали, чи взагалі не було цікаво? Ну, я читав Ну, чуть-чуть, напевно, читав. Я атаку просто титанів, цікаво. і атаку титанів читав, білок читав. Ну, насправді багато чого. А окрім манги, можливо, щось просто з літератури. Бійцівський клуб недавно прочитав, там від когось не пам'ятаю. Шкільну від програму кого. читав. Яку? Шкільну програму. Шкільну програму. Що тобі запам'яталося найбільше? Я напевно забув Так, за це. Ну, Він в школу не ходить. останні рік я Мені нічого не ти читав. непевний. Я, напевно, забув про це. Ну, я пам'ятав щось. Останній рік нічого не читав. Можна сказати, Енеїду.
Це, мені здається, завжди працює. Інеїда Котляревського. Тарас Шевченко. Шевченко, да, завжди. Мені теж, 13 минало. така дешева сім'я. Мені подобається, як через 29 хвилин нашого інтерв'ю ми починали з ЄПЛ, Дота і там що не вийшло, там і як ми відіграли. Тепер ми вже цитуємо Шевченка. Що означають ваші ніки? Я пояснював в інтерв'ю. В інтерв'ю, Це той самий момент, який треба прорекламувати наш YouTube канал Na'Vi Junior Dota 2. клас. І ви там, де було моє перше інтерв'ю, де я все сказав. От, друзі, хочете дізнатися, що означають ніки наших гравців, переходьте на канал Na'Vi Junior, дивіться наш контент, ставте більше подобайочок і підписуйтесь, щоб нічого не прогавити. От так живете і навіть не знаєте, що означає нік майбутньої легенди, на секундочку. Наскільки взагалі важко поєднувати і кар'єру кіберспортсмена і навчання в школі? Да він в школу не ходить взагалі, він грає ЄПЛ зранку. Про що вже мова йде? Чувак Я в скажу школу не так, ходить. якщо б я не був кіберспортсменом, то думаю, що вчитися в школі дуже легко. Я знаю, порівнюючи з цим, в мене там оцінки, ну там 9 балів з 12. Я думаю, що в школі вчитися дуже легко. Мгм. Це дуже багато вільного часу. Погодься. Навіть, ну, мені особисто теж легко в школі. До речі, питають, як відносяться люди в школі до їх діяльності, викладачі і однокласники. Чи знають ваші взагалі викладачі, чим ви займаєтеся поза школою? Що у вас вже є робота? Мене знають вчителі, більш деякі, ну не всі. Однокласники знають, а у нас в класі майже ніхто не знає, типу, ніхто не грає доту. І, напевно, не дуже розуміють. Який відрізок рейтингу найскладніший та найлегший? Я так розумію, вашої кар'єри, чи це про ММР? Проте ми можемо сказати окремо і про кар'єру. Наприклад, там, типу, до академії і прямо зараз, вже на початку і вже, типу, зараз. І можемо поговорити про ММР. В принципі, у нас на каналі є великі відео з нашими гравцями сьогоднішніми. Ми говорили про те, як апнути ММР, бо наші хлопці вже в клубі 12К ММР плюс. Тож вони вам давали поради, як саме апнути ММР на їх позиціях. Проте, який був період найважчий для вас, як кіберспортсменів, з самого початку? В мене 8-9 тисяч. Цей Мгм. бар'єр, важко він в мене проходився. І там в нас була, я ще тоді зразу, я тоді попав в академію, це був наш тільки початок, ми тоді десь програвали десь 40 квешок в ряд, і було якось важко і підніматись, і квешки грати. Але якось все минуло, слава Богу. У мене такого не було, напевно, бар'єру. Ну, такого великого. У мене. Ну, я 12 років апався, більш-менш 13-14. Не знаю, як може не відчував так сильно. Наступне запитання: хто є капітан команди і хто більше всіх колить по грі? Рідус. Капітан, по суті, Рідус, а в грі колі всі. А хтось, напевно, більше чи, типу, одночасно? Ну, я маю на увазі. Ні, Рідус капітан і Сігма. Рідус В капітан. будь-який момент Рідус може сказати, йдемо назад, ми всі йдемо назад. Питання до Пома. Чи нормальний герой Брістелбек на офлейн? Так. Чим саме він нормальний? Як часто ти його сам береш? Чи Ну, метовий я це його герой? деколи пікаю в ММі, він прикольний. Деякі функції закриває, досить є сильним героєм. Угу. Питають, що важливіше для вас особисто? Зіграність в команді чи особистий скіл? Оце таке нелегке запитання. Баланс потрібен між тим і між тим. Ніколи Ну, для в тебе. ідеалі, на початку, типу, кар'єри, так скажемо. Типу, коли ти ще не грав в таких ось командах, це особистий скіл. Ну да, тебе без особистого скіла тебе нікуди по суті Да, не да, візьмуть. да. А зіграність прийде з часом, так що ліпше особистий скіл. А Мгм. в такій команді тир-1 команді вже зіграність. Так, наступне запитання. Містик нас запитує, хто, по-вашому, найімбовіший зараз і кого треба негайно нерфити, бо руйнує просто все. Разор, Мгм. напевно, чи ні? Ну, Коту в пабліках. Ну, в пабах Коту, напевно, один з таких героїв Ну, в на пабах міді. Котел, а в офіціалках, я думаю, Разор. Пангольєр Дуже сильний. теж. Пангольєр, та. Пангольєр тебе якось пофіксити, чи може ніколи не пікали. Бо героя кожен патч пофіксили, він все одно топ-1 герой по факту. Тобто його трошки потрібно ще більше пофіксити, трошки понерфити. Так. Питають у Юри, улюблений герой на офлейн. Магнус. А ще хто? Брудмазер, Міпо, Бісмастер. Бруда, мені здається, це твоя там прям постійна така сигнатурка, на якій ти постійно граєш, не дивлячись на там якісь зміни і тому подібне. Хто на піках сидить? Питають. Артстайл.
Ну, в основному Арстайл і Дейс. Артстайл і ПМА, і Дейс. Артстайл і ПМА. Тобто, зазвичай він більше колить, типу, кого брати, а ви вже прислухаєтеся. Чи ви можете там сперечатися, говорити, Ваня обговорювати? просто від наших сильних сторон відштовхується і пікає нам сильний пік, і все. Нам комфортних героїв вибирає. Та, а ми типу все рівно там кажемо своє слово, типу, якщо ми дуже не хочемо грати на цьому герої, то ми не будемо грати. В всіх командах рано чи пізно ти там в кінці, вже на кінці драфтах, ти кажеш, на кому ти там хочеш грати. І до твоєї думки прислухаються, так що. Питають, як ви оціните свої шанси на квалах на Ріад. Ми дуже позитивно заряджені на ці квали. Ми хочемо їх виграти. Там будемо старатися, слабо противників не має бути ніколи. Всі мають пройти по очкам на самий ряд нас. Але все рівно будемо старатися. Ще одне таке загальне запитання, але доволі цікаве, як на мене. Що б вони робили, якби не грали у доту? От як ви собі уявляєте своє життя без доти? Чи можливо це взагалі для вас прямо зараз? І якщо б так було, то чим би хотіли б займатися взагалі по життю? Я би, напевно, якимось айтішником, щось типу в такому от з компом зв'язане, мені здається. Я б якийсь інший спорт, напевно, би пішов, просто там футбол якийсь, не знаю. А ти займався? Так? Ні. Але може би пішов, я не знаю. Чи велику роль відіграє тренер у вашій команді? І як би ви оцінили його внесок? Чий? Тренера. Оцінюю внесок 10 на 10. 10 на 10. Ну, думаю, коли там Тренер- тільки збирались, типу, то думаю, дуже допомагав, але не знаю, типу, на тоді ще не було. А коли я прийшов в команду, ну, так, багато. Я скажу Є так, там. якщо б не наш тренер, ця команда б розвивалась після перших краш. А що саме він такого робить? Ну, що типу, ти от кажеш, типу, що розвалилося? Що саме, в чому це проявляється? Да, всьому в драфтах після гри він може сказати правильні слова, знаходить до кожного правильний підхід. Ну, все говорить про справедливість. Хлопці, ми з вами вже 42 хвилини спілкуємося, і ми відповіли вже на питання, які у нас були до цього, і на питання від наших сьогоднішніх слухачів. Питаючися про кавешки, але, друзі, ми не розказуємо про кавешки. Хлопці не діляться цією таємною інформацією. Хочу сказати величезне дякую вам, хлопці, що ви виділили час прийти, відповісти на всі ці запитання. Бажаю вам удачі на цьому ЄПЛ. І також хочу подякувати всім нашим слухачам, які сьогодні завітали. Будь ласочка, слідкуйте за нашими соцмережами Натус-Вінсера, бо ось такі онлайн-івенти у нас проходять доволі часто з різними складами нашої організації. Тож не прогавте можливість задати запитання і почути на нього відповідь. Тому я дякую всім і сподіваюся, з вами зустрінемося вже в наступний раз. Всім пока. Всім па-па, до зустрічі. Всім величезне дякую. Все, па-па. Ну що, друзі, на цьому наша АМА-сесія добігає свого кінця. Я дуже сподіваюся, вона вам сподобалася, тож чекаю на вашу подобаєчку під цим відео. Також напишіть у коментарі питання, які вас цікавлять, і вже в наступних відео ми обов'язково на них відповімо. І побачимося з вами вже в наступних відео. Па-па!